роки минають, слава не мине, хай пісня сповістить на всю державу. 23 серпня в будинку культури міста Узин, що на Білоцерківщині, з нагоди 26-ї річниці Дня Незалежності України відбулись районні урочистості та святковий концерт. Вітали присутніх голова Білоцерківської РДА Геннадій Джегур та голова районної ради Віталій Гринчук. Ви знаєте, шановні друзі, неодноразово вже історія показувала, що сила нашого українського народу є в єдності та самопожертвуванні. Коли ми єдині, ми ніколи не будемо переможними. Тож будьмо гідними своїх дідів і батьків. Будьмо гідними тих наших героїв-воїнів, які зараз захищають незалежність та суверенітет нашої держави на Сході. І ми повинні з вами дійсно пам'ятати, що Україна, вона як мати, вона одна. І вона чекає на нашу любов і чекає на нашу повагу. Зі святом вас, дорогі друзі! Дай Бог, щоб ваша натхненна праця завжди поверталася до вас з вдячністю і духовною, і матеріальною. І дай Боже, щоб на все те, що відбувається в Білоцерківщині, завжди, як бажають Божого благословіння. Я бажаю Божого благословіння. Керівники району вручили почесні грамоти та оголосили подяки від голів обласних установ, учасникам АТО на Сході України та всім, хто невтомно трудиться для процвітання Білоцерківщини. Помічник народного депутата України Євгеній Гудзенко вітав та нагороджував кращих працівників району. Представник благодійного фонду «Фортеця» Іван Полунін привітав присутніх зі святом. Дозвольте від себе особисто, від імені голови благодійного фонду «Фортеця» Олександра Борисовича Ференця, привітати вас святом Української Державності, Днем Незалежності України. Хочу побажати, щоб право бути господарем на своїй землі нарешті реалізувалось у вигляді високих економічних та соціальних стандартів. І хоча, на жаль, ми поки не маємо цього, проте ми зберегли наші цінності, українську мову, традицію, культуру. Бо, як сказав великий Шевченко, наша дума, наша пісня не вмре, не загине, онде буде наша слава, слава Україні. Слава Україні, свято вас! Почесні грамоти, грошові винагороди та подарунки від благодійного фонду Олександра Борисовича Ференця отримали найактивніші представники установ району. Програма Великого районного свята була цікавою та різноманітною. Свої творчі подарунки глядачам дарували найкращі артисти районного будинку культури, окремі виконавці та мистецькі колективи району. Завжди будемо ще не кохані, хай діти всміхаються на спорядку, літаючи з нами на світанні, хай діти всміхаються на спорядку, літаючи з нами на світанні.